Vuidi autora i Sina i Svetog Duha. Amin. Slava Isusu Hristu. За чесніші, за чесні отці, дорогі брати і сестри у Христі, що можемо зайти до Дмитра, до собору, мали посередині є вольно, багато людей стоїть там за терапію, будь ласка. Сьогодні маємо свято Богоявлення, або людово називане Водохреща. І можемо сказати, що це свято є продовженням Різдва, тому що в найстаріших часах святкувалося лише одне свято – Різдво нашого Спасителя Господа. І Богоявлення, тобто цілість дитини, яка народилася у вертепі, там в Віфлеємі, є присутній Бог. Вона є Богом, Богом людина. І тому можемо казати, що дійсно ми святкуємо що одне народження. А воно має велике значення для нас, для нашого життя. Тому що і ми народилися. Зараз так модно святкувати день народження. Колись то було менше. Люди не дуже святкували день свого народження. Зараз робиться часто урочистість, насамперед, коли якісь юбілеї. Але ми, як християни, маємо одне народження важливе, яке народження для неба. І це є наше хрещення. Коли нас хрестили, коли ми стали дійсно Божими дітьми. І це є дуже важлива дата в нашому житті. Може з винятком тих, які хрестилися, як дорослі, які пам'ятають, багато людей взагалі не знає про дату свого хрещення. Зараз у вірогуванні подружних пар до вінчання, то наречених до вінчання, ясно, священник виповнює певну анкету і мусить запитати про хрещення, де ви були охрещені, хто вас хрестив, і якщо можливо, принести свідоцтво про хрещення. І виявляється часто, що навіть батьки не знають, лише так догадуються, що, ну, може тоді, тому що, знаєте, ми були в партії, а то бабуся привела священника і боялася і нам сказати, і охрестили дитину зовсім таємно. І коли то було, якщо бабусі вже нема між живими, якщо іще є хрестні батьки, то тому ми мусимо так відкрити знову важливість нашого хрещення. І зараз, правда, знову маємо ці метрики парафіяльні, де записується хрещення дитини. Це вже легше за тим останні 20 років. І потрібно нам самі зберегти цю пам'ять про хрещення і відкрити, коли, якщо то можливо, воно відбулося. І було б треба святкувати. Якраз
для християнина є важливим, щоб він був охрещений. Це не є біляка справа. Ми мусимо вже відійти з того підпілля, скажімо, коли воно відбувалося таємно, коли воно відбувалося так, що боялися, щоб хтось теж не записав, або можуть донести, і боявся про свою посаду. Я нічого не знаю, ви зробіть, як хочете. Казав часто батько чи мама, або обоє. І тому є важливо, щоб приготування до хрещення це також взяти під увагу, що добре є, якщо батьки перед хрещенням зустрінуться з священником, або хресний батьки з батьком, якщо мама не може. А навіть що краще би було, якби батьки прийшли перед народженням дитини, коли можливо, що мама є в порядку, прийшли до священника і сказали: «Отче, ми чекаємо дитинку. Хочемо добре приготуватися, щоб то хрещення не було лише так. Хочемо з вами поговорити. Може нам ви розкажете, що важливо?» Багато країнах світу є так. У нас поволі підходимо до того, тому що люди якось бояться всіх наук, таким страхом до того приступають. Молодята часто бояться, що зустрічатися перед вінчанням з священником. Є навіть такі, які вибирають церкву, де нічого від них не вимагають. Це достатньо заплатити якусь таксу і все. І це є велика помилка. Тому що то є момент наближитися до церкви. Пам'ятаю, коли вже понад 20 років тому почав працювати на Закарпатті і прийшла бабуся, то було зараз пару днів після мого прибуття, і каже: «Отче, буде вінчання в суботу». І я не буду такого призвичайний, з усмішкою так кажу, може то було іронічно, кажу: «Бабусю, ви вінчаєтеся?» Вона каже: «Ні, я вже вдома, та що б я вінчалася? Та внучка буде вінчатися». «О, кажу, то дуже добре, але мені треба їх побачити». «Та знаєте, вони на роботі, то коли можна?» Кажу: «Піле яку годину? Будь ласка, кажіть мені, яку годину можу?» Так ми се договорили, молоді прийшли, ми говорили, і я кажу: «Знаєте, я все вам не зміг сказати, бо час такий вже пізний, а можете ще завтра прийти?» «Отче, нам то дуже цікаво, прийдемо і завтра». І так три рази перед тим вінчанням прийшли, ми поговорили, і так почалося, розумієте, тому страх упав. Що? Бо бабка мала більший страх, як вони, бо щоб не утекли. І цього нам треба позбутися. Це є така нагода важлива. Мукачеві роблять такі приготування теж перед вінчанням і кажуть, що є парі, які після тих приготувань, тих наречених, кажуть: «А дійсно, ми не готові до спільного життя. Нам краще розійтися». Знаєте, як є і такий результат приготування, це дуже добре. Тому що вони зрозуміли на тому приготуванні, що то подружжя дуже серйозна справа, і вони іще до нього не дозріли. І взагалі прийшли деякі до того, що вони не годяться один з другим жити. І це добре, що прийшли до такого результату перед вінчанням на підставі тих приготувань, які відбувалися. Правда, з народженням дитинки це є вже інше діло. Але це є можливість, щоб священник пізнав своїх вірників, щоб була нагода з ними поспілкуватися. І я би так порекомендував тим, що чекають дитинку, прийти перед народженням до священника і ходити поговорити з ним про те, що буде відбуватися на хрещенні і що воно означає. Тому що не було, на жаль,
тей катехізації не було в тих минулих роках того, щоб сформувало ту християнську свідомість. І тому, дорогі у Христі, нам треба відкрити дуже так, важливість хрещення. Сьогодні ми співали замість Святий Боже, Святий Кріпкий, ті, які в Христа хрестилися, або Христа одягнули. І це є якраз той зміст того хрещення, що ті білі шати, той одяг білий, який кладеться на ту дитину, яка хреститься, він означає ту нову природу, яка дається в силі святому. Сьогодні нам то Слово Боже говорило про Духа Святого, якого приймає християнин, якого приймає людина, яка хреститься. Про Духа Святого, який сходить в тому моменті, коли Ісус був охрещений. Правда, він, йому хрещення не було потрібне, тому що він був без гріха. Ми хрестимося тому, що несемо первородний гріх, а якщо дорослі, і що інші гріхи. Я був декілька разів у Святої Землі, але лише останній раз мав змогу побувати на тому ж місці, де по традиції дійсно хрестився Ісус. Тому що воно є в зоні такого конфлікту між Йорданією і Ізраїлом і Палестиною, і було закритою зоною. Але останнім роком зробили доступним це місце, воно є доступне з боку Йорданії і з боку Ізраїла, близько Єрихона. Це є місце, уже яке є найнижчою точкою на нашої землі. Тому що це Мертве море, до якого Йордан недалеко потім входить, воно є понад 400 метрів від рівня мора, океану. І подумайте, що ту властиво відбулося, що Ісус зійшов на найнижче місце нашої землі, щоб показати, що Він став дійсно одним з нас. Він бере на себе гріх світу. То, що говорить Йоанн Хреститель, коли на нього показує, ось Агнець Божий, який бере гріх світу. На найнижче місце він уніжився, став людиною, як говорить апостол Павло. Став нам подібним у всьому, крім гріха. І тому Бог його винищив. Наша людська гординя кожному з нас є наслідком того первородного гріха. І приходить до того, що ми якось постійно змагаємося там в житті за ліпше місце чи перше місце, воно є в нас. А Ісус Божий Син приходить і приймає то останнє місце. Там, на тому Йордані, на тому найнижчому місці, де він хотів зануритися в воду, але також останнє місце потім на хресті між тими злочинцями, розбойниками, де він приймає ту найстрашнішу смерть. Де він умирає за наші гріхи, щоб показати ту безмежну Божу любов до кожного одного з нас. І так, дорогі у Христі, наше хрещення означає якраз це об'єднання з Ісусом, який уніжився, який за нас помер, який воскрес із мертвих і дає нам нове життя. І тому потрібно відкрити то велике значення нашого хрещення. Що це не є лише якийсь обряд, що це не є, скажімо, звичка, тому що люди християнці, євреї обрізуються і мусульмані, а ми хрестимося, щоб
то так було. Але це є глибоке значення. Попробуйте так знайти ту дату, коли вас хрестили, коли ми були охрещені. Попробуйте в наших сім'ях зазначити, коли потім принесемо ту дитинку додому після хрещення, щоб вона про це знала. Коли прийде той день того хрещення, витягнути ту білу сурочку і катехізувати ту свою дитинку і розказати: диві, це було на тебе покладено. Ти був одягнутий до тієї білої одежі. Це означає чистоту. Це означає, що ти об'єднаний з Ісусом, що ти до нього належиш. Це є нагода кожного року, може глибше і глибше, в рамках того, як дитина розуміє, робити в сім'ї катехезу і відзначати цей день як важливіший, як то народження тілесне, як важливіший тому, що ми тоді стали християнами. Бажаю, дорогі Христі, щоб це свято цього року було для нас знову наближенням самим до Ісуса, або щоб ми дозволили Йому, щоб Він дійсно наближився до нас. Тому що Він є близько. Лише ми робимо ті перепони чи перешкоди, які нам не дозволяють потім жити то християнське життя. Починати кожного дня дорогу вірі і йти з Ісусом, ставати з наших гріхів і в кінці дойти до того життя, яке буде в радості без кінця. Нехай Господь нас благословить, і Йорданська вода, якою будемо робитися сьогодні, чи пити, щоб вона була для нас тим знаком нашого хрещення, щоб нам нагадувала, так, я був охрещений, чи то жестено в церкві, чи там приватно, укрито, але я належу до Христа. Амінь.